Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про Бахмут говоримо з Ярославом Лисенком, бійцем батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Він, власне, під Бахмутом зараз і перебуває. Ярославе, яка зараз ситуація на бахмутському напрямку? Чи вона міняється якимось чином? Ну, хотів сказати, що ми вже більше ніж 3 місяці знаходимося якраз на бахмутському напрямку, до чого воювали під Горловкою, це славнозвісне біля Майорська-Зайцеве, тому ситуацію відчуваємо прямо на своєму організмі, на своєму тілі. Бо кожного дня все те, що прилітає сюди, в напрямку, все несе смертельну загрозу нашим хлопцям і позиції руйнує і так далі. На сьогоднішній момент до Бахмута дуже важко під'їхати, в Бахмуті наші хлопці, в Бахмуті мирне населення. На жаль, багато людей не змогли евакуватися, не по причинам того, що у нас не було засобів у держави Україна, а по причині того, що відмовилися евакуватися. І на сьогоднішній момент Бахмут повністю наш, десь на околицях. Щоб ви розуміли, Бахмут, колись починався, мені здається, на всі великі міста, селища, тому на околицях це приватний сектор. І в Бахмуті, в приватному секторі, те, що стосується його східної частини, ведуться епізодичні бої. Але ворог дуже потужно насів нас з півночі, це Соледар. І там просто страшенні бої ведуться за Соледар, і ми трошки відійшли, тому що, не дивлячись на те, що це все наші землі, земля є земля, а люди є люди. Тому ми думаємо в першу чергу про людей, так і повинно бути, бо з нашої сторони, ви розумієте, воюють найкращі сини цієї нації, цієї землі, і ми повинні жити. Тому ми трішки відійшли, наші війська, наші побратими, які там стоять, там і Азові, 93-та і 13-та, вони скрізь тут, ми тримаємо дуже великий шмат лінії вогню. Тому на півночі ситуація як була важкою, так і залишилася. Вони намагаються взяти нас в якесь напівкільце, зайти, грубо кажучи, зверху і знизу, тобто з півночі і з півдня. На півдні ми на нашій ділянці, там трошки менше, плюс-мінус 7 кілометрів, Озорянівка, Курдюмівка, Кліщіївка, тримаємо позиції. Деякі успіхи ворог мав біля Кліщіївки, але, як вам так сказати коректно, знаючи обстановку і бачучи, які у нас є наявні сили, і я не тільки про особовий склад, а й про ту техніку, яка у нас є, я думаю, Кліщіївка через декілька днів буде наша, і Бахмут уникне оперативного оточення, яке нам не потрібно. Чому? Тому що Бахмут – це, ви розумієте, там не буду казати високопарних слів, але на сьогоднішній момент це фортеця, це незламна фортеця, це вже більше символ української незламності і стійкості українських воїнів на Донецькій землі, тому Бахмут нам конче потрібен, несмотря ні на що. А те, що це прямий вихід на Константинівку, відповідно Дружківку і велику агломерацію Краматорськ-Слов'ян, це всім зрозуміло. З іншої сторони, це гарний підхід до Лисичанську, який ми поки що не звільнили, але підходимо до Лисичанського нафтохімію. Було б дуже незрозуміло, якщо б ми оголили південний фланг, тобто з півдня ворог зійшов і вдарив по нашим силам, які зараз потужно пруть до Лисичанська. Наявних засобів достатньо, я думаю, наші генерали, адмірали і так далі, вони розберуться, де боєздатні частини, де не боєздатні, щоб не було неприємних сюрпризів і для людей, які це читають через там інтернет, через Deep State Map там і по-іншому, і для солдатів, які очікують на підтримку діючих, як вони думають, частин, а інколи виходить все навпаки. Але, я думаю, це ніякий не заговір, це просто
прикрі випадки, коли дуже втомлені підрозділи, які давно не ротуються чи не підготовлені, тому що розповідати про пригоди, військові пригоди, і що таке взрив 120-го міномету снаряду, і що таке прильот 150-го калібру, 152-го, і що таке авіабомба, це чи ракета, це одне, а не здрейфіть і не побігти, і вистояти, перетерпіти, сховатися, вижити, це зовсім інше. І те, що готують на полігонах, ну, ви розумієте, це як розповідати майбутньому батькові про сімейні відносини, що в нього буде дитина. Ну, от коли буде дитина, тоді він зрозуміє всі нюанси даного життя. Тому ми хлопців готуємо дуже довго, і я думаю, Бахмут не те, що встоїть, він буде наш, як і був. Все буде Україна, і ми переможемо. Власне, Інститут ведення війни також сьогодні повідомив про те, що оперативного і швидкого оточення росіяни не досягнуть. І ви підтверджуєте ці слова, і це насправді дуже потужно. Ми дуже вдячні вам за це. І це дуже мотивує. Доводилось спілкуватись з вашим побратимом буквально декілька днів тому, Володимиром Ращуком. Він казав, що нещодавно росіяни на Бахмутському напрямку намагались зробити таку найбільшу, наймасованішу навалу. Це, якщо не помиляюсь, було вихідними. Чи після цього вони повторювали такий масований напад? Ну, там був просто кошмар, до якого ми, звісно, готові, але ж ну, не стільки, щоб на відстані 7 кілометрів з усіх позицій почали парти вороги. Ну, ми, звісно, як і всі солдати, маємо запас БК і боєприпасів, але трошки треба було, ну не трошки, а треба було дуже напружитися. На жаль, трьох наших побратимів вже нема з нами. Світла їм пам'ять, вони загинули, але це була не помилка, це, ну, знаєте, не хочеться казати таких слів, але на війні є поняття фарту, не фарту. Ну, коли в бліндаж залітає, ну, так вийшло, але дарма, бо ну, ці слова нічого не можуть передати, бо це втрати побратимів. Ми ж, на відміну від чмобіків, один одного знаємо, буває, по 15 років, бо ми ж свободівці, ми один одного, ну, якби, не те, що поважаємо, ми сім'ями дружимо багато років. А тут ми вже воюємо навіть з тими хлопцями, які приєднались до нас після лютого, вже практично рік. Тому це все мої браття, мої побратими, і дуже гірко, коли вони уходять в інші світи. А з приводу того, що чи атакують вони знову, ну, такі атаки бувають, я думаю, раз на місяць, два на місяць, тому що мотивації у ворога ніякої немає, алкоголь і наркотики дуже швидко закінчуються. І це я не шуткую, це не просто слова, там, щоб вразити вас. Ну, ми ж були на позиціях, там, де вони. То не ліки, то не обезболюючі, то наркота, яку вони колять, курять і так далі. Оці всі кавказькі народи, які загранотрядами стоять, там, кадировці і так далі, не хочу нікого образити. От, але ж вони мають стійку практику, а алкоголь, ну це взагалі. Я можу відверто сказати, що за більше ніж рік, коли я знаходжусь на фронті, я в жодного солдата не відчув навіть запаху алкоголю. А там, ви що, я був так гуморив, але напівсерйозно колись сказав, що була б моя воля, я б виготовив би, прямо тоннами виготовляв би в пластикових пакетах, таких як з-під шампуня там, чи з-під соуса, там, горілку там, 100 грамів, просто з літаків би, чи якось там катапультами, просто туди закидував їх, ну реально вони, думаю, не втримуються і бухали б цілими днями, а ми б їх, звісно, вбивали. Тому навалу цю ми витримали, якою ми ну, знали, що вони будуть, але не очікували, бо після, ну, хлопці не будуть збрехати, після Сєвєродонецька і Рубіжного, ми вже думали, що ми все бачили і
все вже відбили, і Зайцеву в тому числі. Але, ну, знову така навала. Слава Богу, що в нашому складі є хлопці, які воюють давно, які знають, що таке тактика, стратегія, які слідкують за те, щоб особовий склад був. Я вже не кажу там про бронежилети, це смішно дійсно, щоб всі були екіпіровані, щоб всіх було БК, щоб всіх було запасне БК, стільки ж таки, тобто 900 тисяч патронів, які завжди з бійцем, щоб він міг відбитися і поділитися, і так далі, і так далі. Те ж саме стосується РПГ, РПГістів, туристів і так далі, і так далі. У нас все є, ми все достаємо. Якщо б, реально, ви не повірите, якщо б у нас був тут магазин десь військовий, не для амуніції. Амуніція у нас уже модна, надмодна, шльоми і так далі. Ну, це все там, на жаль, не видають такого, але ж ми те, що нам потрібно в бою і так далі, лучники ми все докупаємо. Якщо б був військовий магазин, де якимось чином можна було купити, я не знаю, міномети чи важкі кулемети, чи пару рапір, чи якісь пігони, то ми б з задоволенням склалися грошима і дійсно це купили. Тому що інколи не вистачає, ну, такої підтримки, яка потрібна моментально, не вирішувати через якихось там інші підрозділи, просити там, це все затримує військові дії чи спасіння хлопців, які попали в оточення, щоб у нас було в розпорядженні. Тому, ну, воюємо чим є. У нас дуже багато, дуже гарного обладнання, і можу сказати, що зараз ми переходимо не тільки Нацгвардія, я думаю, всі наші війська, на навіть автомати стрілецькі західного зірця на 5.56. Тому з такою зброєю, якого ми ще й очікуємо, це танки, хаймарси і особливо арчери шведські, які дуже влучно стріляють і швидко туди уїжджають, і практично не головими. Я думаю, не тільки ми відстоїмо Бахмут, бо у нас така, бачите, підрозділу вже склалася традиція, що ми стримуємо ворога, стримуємо до останнього стримуємо, щоб інші могли атакувати. Ми стримували ворога в Рубіжному, в Лисичанську, в Сєвєродонецьку для того, щоб могли підтягнутися сили, для того, щоб почалися поставки імпортного озброєння. Озброєння, дякую. От, і дочекалися цього. Ми стримували в подальшому біля Горлівки ворога, щоб можливо була атака на Херсонському напрямку. Ми стримували ворога в інших місцях, щоб можливо була Лиманська атака і так далі. Ну, ми бачимо в цьому і свою заслугу теж, тому очікуємо дуже, що і на нашому напрямку, а я вчора дивився, у нас до Донецького аеропорту, де ми, Свобода, починали в 14-му році воювати, це Донецький аеропорт, Піски, Водяне, шахта Бутівка, злітна полоса Донецького аеропорту, звідсіля, з наших позицій, ну, десь біля 50 кілометрів. Це дуже близько, це можна практично пішки до туди дійти. Тобто, якщо хтось не розуміє, Донецька область не захоплена ворогом взагалі. Вони хочуть Бахмут взяти до поставок нам важкого озброєння, тобто танків і так далі. Вони хотіли Бахмут і Часів Яр ще до Нового року, у них нічого не вийшло. Відповідно, зараз, я думаю, у них нічого не вийде і до танків, а потім ми очікуємо, що наш підрозділ теж прославиться тим, що він звільняв українські землі разом з ЗСУ. А якою зброєю ворог воює проти вас найбільше? Що найбільше дошкуляє, скажімо так? Ну, воював колись, оця тактика виженої землі, це коли артилерія працює, коли міномети працюють, коли працює авіація і так далі. Зараз такого, ну, такої навали потужної, як була, знову таки, зсилаючись на попередні наші кампанії, як була в Сєвєродонецьку чи в Рубіжному, вже немає. Зараз нам дуже дошкуляються мінометний вогонь і СПГ. СПГ як РПГ, але стаціонарна, ручна противотанкова громада, граната, але стаціонарна, дуже дошкуляє, бо вона невеличка, дві людини можуть її принести, ми можемо не помітити цього переміщення, влупила, сховалась і так далі.
теж стосується мінометів. Вони хоч і важкі, їх там 60-ки можна, там і один піхотинець може переносити, 80-ку там двоє-троє, але у них станіна, вони грузяться в якихось пікап, у них теж вони є, чи цей, вони вигружаються просто навалом, можна їх там з самосвала згружати, зібрав їх, раз ти стріляєш, все, це накрив, його вже немає. Чи, наприклад, вони дуже полюбляють вдень стріляти, тому що вночі ми бачимо спалах, а вдень вони просто нас засипають мінами і роблячи свої вогневі точки в курниках, в будинках і так далі. Розбирається просто стріха, криша розбирається, шифер знімається, дирочка робиться, і воно туди виходить. Його не на тепловізор, не на Mavic, на квадрокоптер дуже важко розгледіти, і вони це дуже приховують. Тому от мінометний вогонь нас дуже-дуже турбує. Ну, плюс СПГ. Ну, дійсно, там, коли вилазить танк і починає стріляти, ну, як вам пояснити, танк – це несумісна з піхотинцем річ. Якщо працює танк, треба ховатися, і від нього дуже важко сховатися. У нас були випадки, коли хлопці виживали, звісно, там завали ми їх витаскували, але ну, танки, звісно, повинні проти танків повинні працювати танки, чи хоча б якась крупна артилерія, хоча б міномети 120-го калібру. А їх ну, дуже замало. Їх ніхто не виробляє, їх імпортних я ще не бачив, можливо, вони і є, але ж ну, в основному це радянське оце лахміття. Ну, бачите, війна показала, що совєтське, надіжне, ну це такий роздутий міф, як і друга армія світу з кінця. Тобто, ну нічого там надіжного немає. Ви знаєте, в чому надіжність автомата Калашникова? Я вам розкажу, що якщо мало розвинутий інтелектуально русський Ваня взяв його в руки, то він після лопати, сахи і так далі, що він його банально не сломав. Поэтому там зазори огромні, поэтому там люфти огромні, щоб якщо що, якщо він туди випадково засуне якусь палочку, чи це можна було ножиком виковиряти, пісок висипати, і він буде стріляти. Точність, ну, нікакуча, і так далі, і так далі. Тому, ну, вони такими воюють, вони стріляють по секторам, по напрямкам. Сьогодні були прильоти по промзонам міст, які знаходяться поблизу зони військових дій, ну, поблизу це 15 кілометрів, 13-12 по Бахмуту, по Константинівці, мені казали, по Дружківці були прильоти. Ну, все мімо, як зазвичай, тому що, розумієте, ми коли стріляємо, ми намагаємося кожну кулю використати ефективно. Якщо ми могли, щоб вбити двох людей, а то і трьох. Ну, я розуміло, це гумор. А вони стріляють, ну, щоб отработати номер, щоб, ну, наділитися. Ну, що їм ця війна не потрібна, вони до кінця не розуміють, що вони тут роблять. Вони розуміють, що тут вся їхня кампанія пахне смертю. Просто смертю. І вони, щоб їх не прострелили, їхні ж офіцери, чи там вони не пішли під трибунал, чи не сіли, вони просто ісполняють номер. Тобто зарядив, стрельнув, куди воно полетіло, тим пофігу. Відступаємо, відступаємо. Ви ж бачите, як вони воюють. Тому ми будемо максимально ефективні. У нас для цього є мотивація, у нас для цього буде і є сучасна зброя, і стрілецька зброя, і зараз і міномети будуть, і все буде у нас. А вони, звісно, приречені на поразку, тому що, извините, так не воюють. У 2020 році взагалі це нонсенс, що ми десь в когось стріляємо, треба подорожувати, а ми вбиваємо один одного. Але ж ну, вони не вміють цього робити, не хочуть і не спроможні перемогти нас апріорі, тому що ніяких передумов для цього немає, тому що вони лузери. Вони лузери, які прийшли з лопатами і хочуть нас вбити, а у нас лазери. От, тому ми своїми лазерами їх всіх порубимо і всіх побиваємо, все буде Україна. За добу на напрямку Бахмутському 650 втрат російського окупанта. Це повідомив речник Східного групування військ ЗСУ Сергій Череватий. Чи дійсно за минулу добу були, умовно кажучи, врожайніша вона була, аніж інші дні на Бахмутському напрямку? Ну, це, мабуть, підрахунки трошки запізніли після того, як ми побили ворога день чи два, ну, на вихідні.
От, бо воно трошки там запізнюється їхні підрахунки. Але ну, буває, що і 1500. Розумієте, а як їх порахувати? Це треба аерофотосйомка, притом серйозна, дуже серйозним розрішенням. Якщо ми літаємо, ну, нам треба корм. У нас координати є, ми наводимо туди артилерію. От вся робота. Це превентивна робота для того, щоб менше роботи було у піхотинців. Щоб не вийшов Урс, Змій Гариніч, щоб він не стрілянув і не проклав до наших окопів собі яму. Урс розміновувач, але вони їм копають траншеї, по яким тут же біжуть мобіки, вагнерівці, піхотинці, там всі на світі. Щоб він взагалі не виїхав навіть. От для чого у нас очі? А не для того, щоб підрахувати. Якщо ми почнемо рахувати, ну, це треба сектор закрити, треба поділити його на квадрати, порахувати і так далі. Я думаю, їх набагато більше там. Бо у нас буває таке, що одна атака їхня закінчується просто 60-70 трупів, а ми, буває, там і 7, і 10 атак в день, там ще 2 тижні тому, 3 тижні тому, коли були тут завзяті бої, коли про Солидарщину, хто не те, що не знав, не говорив, то на Бахмутському напрямку, якраз от під Бахмутом, трошки північніше, Курдюмівка, Азарянівка і Кліщівка, там якраз були такі бої, що 150 за 30 хвилин бою могло орків лежати, і ніхто їх не рахував. Ми просто пам'ятаєте, тоді якраз меми склалися, що можна складати з орків букви і так далі. Так. Була така кількість, що було ну, противно считати. Там на один кілометр нараховували 600-700 душ трупів. Ну, воно завалено було. А скільки вони в овражках там ще приховали своїх, це не передати. Тому втрати в них величезні, але соромно за людство, що сучасна цивілізація допустила до такого, що у нас що західні країни, країни цивілізації, які розуміють, що такі цінність життя, допустили взагалі до існування такої країни, як Росія, бо всі ж їм все прощали і казали ні, у них величезна культура, Чайковський, Рахманінов, Пушкін, Єсенін і так далі, не може такого бути, давайте не будемо робити висновки, а виявляється, треба було робити висновки, вони дикобрази, вони не є люди, вони не всі двоногі є чоловіки. Оце про росіян, вони двоногі, от все, вони двоногі, це про них, розумієте, двоногі і дворуки. Я б в них не то, що паспорта забирав, я б в них би іспит приймав на те, що ви людина. Якщо він не розуміє, що таке цінні життя, якщо він не розуміє, що людей не треба бити, вбивати, насилувати, обзивати, матюкатися, балдіти від кримінальних хронік і так далі, насилувати, грабить магазини, то це не людина. І не видавати йому взагалі документи. Хай ходить десь печери, там, не знаю, гетто якісь зробити і так далі. А сучасний світ дозволив розквітнути от этим, ну, градатом. Дозволив розквітнути, дозволив озброїтися і так далі, і так далі. Треба було їх блокувати, їх, ну, взагалі технології їм не давати, щоб у них ні айфонів не було, ні чіпів, щоб Франція їм не допомагала з тепловізорами, щоб Штати їм не давали мотори, щоб Японія їм не допомагала з двигунами і так далі, і так далі. А ми все на це дивилися, на бізнес і так далі. Ми виховали величезних неадекватів, які, ну ладно, там Северна Корея, да, її там локалізували навколо Китаю потужний, інша Корея, Японія там якось тримають. Це ж неадеквати всього світу. Ну, подивіться, що там робиться, вони загрожують до сих пір, ну, до чого довесла ця комуністична доктрина. А тут ми маємо цю Корею, тільки помножену на 100, з величезними територіями. Я думаю, весь світ вже дозрів до того, що треба її просто розчленити на мілкі держави, мати з ними справу і Московію ізолювати, як вона до цього прагнула всі ці сторіччя, і взагалі про неї забути, я не знаю, побудувати величезні стіни, як вони існують там на кордонах в цивілізованих країнах, більш цивілізованих, як, наприклад, між Штатами там, і Мексикою, чи між Ізраїлем і Палестиною. От такі кордони побудувати, щоб вони там догнивали і доповбивали один одного, і що в них є національною традицією. А ми, у нас інший цивілізаційний шлях, ми хочемо розвиватися, ми хочемо подорожувати, ми хочемо творити
щось красиве, щось продуктивне, щось розвиваюче. Ми хочемо летіти в космос і займатися прекрасними речами. І нам з ними ні по путі. Тому він підтримує, я думаю, нас весь західний світ, бо розуміють, що ми це майбутнє, а вони це дрімуче минуле, про яке треба реально забути. Воно, знаєте, як позор, як кримінальна справа за якісь позорні діла. Тому, ну, не то, що не по путі, а раз вони сюди прийшли, ну, нашими руками, ну, будемо їх вбивати, поки вони всі не скінчаться. У нас для цього дуже багато часу, хотілося б, щоб війна закінчилася поскоріше, але якщо треба їх всіх вбити на цій території, будемо їх вбивати. Для того, щоб наші діти і онуки цього не робили. Ярославе, я дуже дякую за розмову. Мені здається, що ця завершальна крапка, вона є дуже справедливою, вона є дуже логічною. Дякую вам ще раз за розмову. Я дуже дякую за те, що ви бороните нашу батьківщину. Бережіть себе. Бережіть побратимів, ми вас чекаємо всіх. Слава українській нації! Героям слава! Дякую ще раз. Про ситуацію в Бахмуті, а також що має очікувати на Росію, на Україну, ми говорили з Ярославом Лисенком, бійцем батальйону «Свобода» Нацгвардії Україна. Дивіться «Львівмедіа», підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось!